Жителі Миколинця, що на Тернопільщині, бояться коронавірусу, тому вийшли на акцію протесту і організували кілька блокпостів на дорогах, що ведуть до санаторію Медобори. До таких заходів люди вдалися після того, як почули, що в цьому закладі можуть розмістити українців із Китаю. Мені привезуть, а завтра ми захворіємо. А тут дивіться, скільки то людей, як густонаселений пункт. І що буде з нами? Прийшла, щоб підтримати всіх своїх односельців. І щоб задумалися наші можновладці, що вони творять. Інформацію про можливе поселення українців із Китаю підтвердив керівник санаторію Василь Мартинюк. Він розповів, що у Міністерстві охорони здоров'я дійшли висновку, що приміщення придатне для евакуйованих. Однак під тиском громадськості та депутатів селищної ради чиновник написав заяву про те, що санаторій не може прийняти українців. Нагадаємо, раніше у Київській і Львівській областях місцеві жителі також влаштували протести через чутки про розміщення евакуйованих із Китаю у місцевих санаторіях. Зазначимо, що літак з нашими громадянами мають відправити сьогодні, а привезти евакуйованих в Україну планують 20 лютого. Після цього прибулих помістять на карантин на 2 тижні. Щоправда, його місце поки тримають у секреті.